Унікальну золоту пектораль 4 століття до нашої ери виставили у Києві. Її вважають однією з найзначущіших археологічних знахідок минулого століття у світі і найвідомішою в Україні. Прикраса зроблена з чистого золота і важить майже 1,5 кілограми. Знайшли її 50 років тому в кургані Товста могила на Дніпропетровщині. Археологи вважають, що пектораль створили стародавні греки на замовлення скіфських правителів. Однозначно можна сказати, що тут використано всі найважливіші досягнення давньогрецької ювелірної справи. Дуже вірогідно, що замовниками були саме скіфи, і тому що там закладено саме такі основні моменти скіфського розуміння життя, царської влади і так далі. Прикраса вважається шедевром скіфського мистецтва. На ній зображені 48 фігурок людей та тварин. Також є 160 окремих деталей, які символізують 3 сфери буття. В оздобленні також закладений глибокий філософський зміст. Верхній ярус – це ярус життя, нижній ярус – це ярус смерті. І в цілому ідею життя і смерть, які переходять одне в одне. Середній ярус – це ярус дерева світу, дерева життя, яке дарує безсмертя, яке є ярусом богів. Подібний світогляд був і в інших стародавніх народів. Ми дивимося на сцени, де грифони нападають на коней, і нам здається, що це смерть коней. Але це смерть жертовна, тому що коні віддають своє життя заради того, щоб жили інші істоти. Оце взаємопов'язаність життя смерті, жертовність смерті, вона дуже властива взагалі для давніх людей, а ми бачимо це на багатьох предметах скіфської культури. Золота пектораль стала частиною великої виставки «Пектораль. Знахідка століття» на Київському музеї історичних коштовностей. Тут виставили і інші артефакти з кургану Товста могила. Це предмети кочового побуту, зброя, посуд, прикраси та спорядження коней. Раніше широкому загалу їх не показували. Виставка працюватиме до 31 жовтня.